Ігорю, чи був у нас директор ЦРУ, чи це його такий перший візит за час повномасштабного вторгнення? Ну, за час повномасштабного вторгнення вони там зустрічалися більшою мірою, ну, представники ЦРУ і представники України більшою мірою там за кордоном. Але, ну, симптоматично, що це, про цей візит ми дізналися постфактум, тобто, ну, він був таємний певною мірою. І важливо розуміти, про що вони говорили. Багато інформації з цього приводу з'явилося, в тому числі там про планування якихось наступальних операцій. І насправді така співпраця є вкрай важливою. Чому? Тому що ми, ну, багато в чому завдячуємо нашим партнерам. Щодо тієї інформації, з якою вони нами діляться, вона ніколи не підводила. І тут ми можемо згадати ще там перші місяці перед початком, ну, передостанні місяці, точніше, перед початком широкомасштабного вторгнення, коли вони там попереджали з приводу цього вторгнення, можливостей, як це Росія буде робити. І, в принципі, це Україною було використано певною мірою в контексті підготовки до цього широкомасштабного вторгнення. Тому те, що він приїхав саме зараз, мені здається, не просто так. Мова йде, мабуть, про, ну, планування якихось там великих операцій. І тут же ми дивимося відразу на ту допомогу, яку ми отримали від Сполучених Штатів. Дивимося на Рамштайн, який сьогодні буде відбуватися, да, і чекаємо результатів. Мені здається, що ці результати ми вже безпосередньо побачимо на лінії фронту, на різних фронтах, точніше, да, і будемо сподіватися, що мова буде йти там не тільки про оборону, але в тому числі про наступ і повернення наших тимчасово окупованих територій. Так, ну, натомість, дійсно, сьогодні Рамштайн, засідання чергове цього формату. Дуже багато ми, звичайно, що від нього чекаємо. От такі візити і загалом те, що ми на сьогодні бачимо, які от нам очікування можуть зараз принести від цього Рамштайну, що ми чекаємо від цієї зустрічі? Ну, давайте сподіватися, що це будуть дуже позитивні очікування. Принаймні, те, що було зроблено за кілька днів до Рамштайну, та допомога, яка була анонсована і вже затверджена, ну, вона залишає нам великі простір для оптимізму. Я все ж таки сподіваюся, що на цьому Рамштайні три ключові питання будуть вирішені для України. По-перше, ми отримаємо більше систем протиракетної оборони, навіть же не ПВО, а саме протиракетної оборони. Можливо, ще якісь країни, крім Нідерландів, Німеччини і Сполучених Штатів, приєднаються до надання Україні Петріотів, да, системи Петріот. Це дуже важливий момент. Друге ключове питання – це отримання ракет більшої дальності. Україна об'єктивно цього на сьогоднішній день потребує. Можливо, це буде в якійсь закритій результативній частині, тобто ми дізнаємося постфактум про прийняте рішення і про ці відповідно поставки. Але і з точки зору оборони, і з точки зору проведення наступальних дій, ну, об'єктивно, ми цих ракет зараз дуже сильно потребуємо. Ну і ключовий момент, про який всі говорять кілька тижнів, це, звичайно, важка бронетехніка. Тобто танки, позиція новопризначеного міністра оборони Німеччини, вона, ну, поки знов-таки сприймається з обережним оптимізмом. Він вчора сказав, що він, ну, схиляється, звичайно, до того, що танки треба надавати. Будемо сподіватися, що це відбудеться безпосередньо під час Рамштайну. Навряд чи це, ну, Німеччина надасть їх напряму зараз, тому що є там певні логістичні, технічні, політичні і інші моменти. Але, ну, дати дозвіл іншим країнам, які є членами Європейського Союзу, є членами НАТО, на постачання леопардів, мені здається, не є якоюсь там великою проблемою. Таким чином, німці отримують для себе ще час, щоб вирішити стосовно прямих поставок, а з іншого боку, Україна ці танки вже зможе отримувати, ну, в найближчі тижні. Ключовий момент, нам зараз потрібно мінімум 100 таких танків, мінімум, да, це той мінімум, про який говорили наші військові, наше військове керівництво. Ну, будемо сподіватися, що ми так чи інакше їх отримаємо, принаймні 14 від Польщі попередньої, 14 від Британії вже є. Я думаю, що іншу кількість можна буде достатньо просто набрати, особливо враховуючи той факт, що Леопард є основним бойовим танком всіх країн Європейського Союзу, які одночасно є членами НАТО. А так, при цьому, от якщо теж на публікацію Washington Post зважати, то пишуть, що була мета візиту Бернса до Києва – це обговорення з українським керівництвом очікувань щодо подальших дій російських агресорів. Дуже багато зараз кажуть про можливість повторного наступу. Чи про це зараз можемо говорити? Про це могла йти мова? Ні, ну, мова в тому числі про це йшла, тому що, дивіться, ми ж бачимо, ну, за об'єктивними різними даними, що Росія готується для проведення якихось наступальних дій. Вони зараз максимально утилізують, по-іншому це складно дуже назвати, представників цієї приватної військової компанії, готують цих мобілізованих. І, ну, заяви Путіна, заяви там Лаврова і деяких інших представників російської влади свідчать про те, що вони будуть намагатися все ж таки якось зламати і змінити ситуацію на полі бою.
Ну, це об'єктивний момент. Єдине, що ми не знаємо точно, коли це відбудеться, тобто це може бути під річницю, наприклад, широкомасштабного вторгнення, тому що Путін дуже любить якісь там символічні дати. Да? Може бути під якусь там іншу дату. Але Україна повинна бути готова до двох сценаріїв. Ну, по-перше, це сценарій наступу, і ми бачимо, що дуже серйозне зараз ставлення до можливого вторгнення з півночі зі сторони Білорусі. Там будується велика кількість укріплень, проводяться постійно навчання. Тобто, ну, на жаль, ми змушені там тримати багато наших військових на всякий випадок. З іншого боку, ну, є розуміння, що цей наступ може бути і на сході, і може бути на півдні, на запорізькому напрямку. Тому приготування до цього ведуться. Але паралельно з цим іде обговорення і контрнаступу Збройних сил України, да, тому що була заявлена мета, були заявлені цілі, і наш головнокомандувач в останньому інтерв'ю, він рідко дає дуже інтерв'ю, він сказав про те, що зараз працює над однією операцією, а от де вона відбудеться, це буде певний сюрприз для Росії. Візит єдине, що очільника ЦРУ, мені здається, треба ще розглядати в контексті важливо однієї дуже складової, що Сполучені Штати Америки, там, мабуть, як вже і більше інших країн Європейського Союзу, вони абсолютно серйозно розглядають можливість військового повернення, в тому числі тимчасово окупованого Криму. Оце важливий дуже момент. Якщо раніше це була якась там червона типу лінія, про яку кричали росіяни, там особливо там той алко-президент колишній Медведєв, що вони там ядерну бомбу кинуть і так далі. А після того, як він видали в твіт, змінилася ситуація. Багато наговорив, але мені здається, що у наших союзників змінилося ставлення до цього, і ці плани реально розробляються і реально узгоджуються. А ту допомогу, яку вони нам дають, вона є важлива, тому вона і буде використана під час Рамштайну. А так, ну, треба ще тут зважати на те, щоб вона була у тому обсязі, в якому вона нам потрібна. Вже певні ми свої очікування заявляли. Ну що ж, будемо дивитися, наскільки дійсно зможуть нам партнери допомогти. Тут, до речі, щодо допомоги, також дуже важливий був такий момент. Оце фінансування в розмірі 45 мільярдів, які Конгрес ухвалив. От, я так розумію, попередня каденція Конгресу у грудні наприкінці 2022 року триватиме принаймні до липня або серпня, а потім, за словами от джерел, Беренс визнав, що в якийсь момент допомогу буде отримати важче. Чому? І от до липня або серпня, чи вистачить нам цього часу? Дивіться, до липня або серпня, тому що ну, так розраховано згідно бюджетного кодексу Сполучених Штатів Америки. Це треба розуміти. Гроші виділені, до них немає жодних питань, вони проголосовані в Конгресі, Сенаті, там Державний департамент все там розуміє і так далі. Але далі треба буде думати просто про нові поставки, а ці поставки будуть залежати вже від обговорення, в тому числі в Конгресі. Оскільки зараз там більшість республіканців, то тут є чисто політичний момент. Вони можуть виступати зі своїми якимись застереженнями. Я відразу скажу, що я не вірю в те, що вони заблокують, наприклад, там якусь військову чи матеріальну, ну, фінансову допомогу Україні. Цього не буде. Питання буде, скоріш за все, просто в її об'ємах, можливо, в асортименті цієї допомоги. Але це певною мірою затягне, звичайно, час. Чому? Тому що Штати вже поступово почнуть готуватися до виборів, почнуть з'являтися різні політичні моменти. І очільник ЦРУ абсолютно правильно звертає увагу на ці політичні ризики. Розумієте, для демократії це нормально, звертати увагу на такі ризики. Тому що, ну, вони реально є. Да? Він знає точно, що до цього часу ми проголосували все виділено. Далі, можливо, це затягнеться по часу, або просто будуть пакети не такі великі, як це є зараз. Тому ключове завдання для нас – максимально зараз цю допомогу отримати, максимально ефективно її використати, тому що є ще ж один важливий момент. Чим ефективніше цю допомогу використаємо ми, використають наші Збройні Сили України, ну, тим більш позитивно будуть сприймати окремі там американські політики факт подальшої допомоги Україні. Тому що, ну, буде що показати, буде що аргументувати, і чим аргументувати. І врешті-решт, ну, це ж не буде повторенням тої сумнозвісної історії з Афганістаном. Да? Україна якраз демонструє зовсім протилежні тенденції. І зараз просто у нас є от мінімум там півроку, і ми ці півроку повинні максимально ефективно використати. Оптимально, звичайно, повертаючи надалі наші території, витісняючи Російську Федерацію з нашої країни. Угу. Ну, а загалом, наскільки можемо ми зараз говорити, що оця так, політика, так звана виснаження Росії, вона продовжується? Тобто таких принципів зараз продовжують дотримуватися наші партнери? Чи все ж таки бачимо, що змінилися підходи? Ні, ну підходи не змінилися. Продовження санкційної політики, виснаження Росії, воно на сьогоднішній на день полі є актуально. Ні, я маю на увазі на полі бою. Дивіться, на полі бою, ну також так. Да? Причому тут навіть ну, деяке, давайте так скажемо, може не дуже гарне слово, але покращення цієї ситуації в якому сенсі? Україна отримує більше допомоги.
тобто зараз об'єктивно, військово-технічною. І чому це відбулося? Тому що наші партнери, вони вже хочуть не просто забезпечити не поразку України, вони хочуть забезпечити перемогу над Росією. Це ж принципові відмінності насправді. І мені здається, що саме через це кількість цієї допомоги буде суттєво збільшуватися. Ну і в тому числі в контексті підготовки на всякий випадок там щодо наступу з боку Росії, да, щоб Україна була більш готовою, змогла швиденько цей наступ відбити і відповідно перейти в свій якийсь там контрнаступ. Тому політика виснажування, да, вона триває. Будемо сподіватися, що вона стане більш активною. А активною вона може стати тоді, коли ми отримаємо те, про що я казав: важку бронетехніку і ракети більшої дальності. Ну, натомість просто ми бачимо наслідки цієї політики так званої виснажування. Тобто, коли рашисти вигнали з Харківської області, з Херсонської області, вони змогли зараз свої оті залишки боєздатні акумулювати на напрямку Донецькому. І зараз ми бачимо Бахмут, ми бачимо Соледар і інші їхні спроби атакувати. Ну, звичайно, вони будуть перекидати ці війська, вони готують зараз там новомобілізованих, але вони ж виснажуються, штурмуючи в лоб той же Соледар. Да? Вони можуть там кричати, що вони його захопили, чи вони його там тактично чи оперативно контролюють. Але навіть російські ЗМІ пишуть, що російська армія і приватна військова компанія втратили там мінімум 20 тисяч військових. Мінімум, да? Які там, і це такі безвозвратні втрати, тобто це загиблі. От вони будуть діяти за таким принципом на інших ділянках фронту, тому знов-таки Україна повинна мати таку зброю, яка дозволить нашим Збройним силам ефективно зупиняти ворога, перемалувати його, а потім, користуючись нагодою, переходити у контрнаступ. Ну що ж, будемо, да, дійсно, ми за цим всім спостерігати і будемо сподіватися на те, що від Рамштайну ми отримуємо те, що ми чекаємо. Ну і загалом, після от зустрічі наших очільників країн-партнерів наших, ми бачимо, що вже от просто і вчора, і сьогодні одна за одною з'являються новини про допомогу військову нам. Ну що ж, будемо, звичайно, що ми всьому раді, нам все потрібно. Пане Ігорю, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Буду вас вже відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, Ігор Гритерович до нас долучився.